Дякую, що завантажили книгу у безкоштовній електронній бібліотеці -t -t -2. 2 похилі риски рискиroяbi.com. Усі книги автора аштипидвокрапкадві похилі риски похила -риска, похила риска Малиновський підкреслення киштов.html. Ця ж книга в інших форматах. Аж тити підвокрапкадві похилі риски руялайбі.ком похилариска бук, похилариска Малиновський, підкреслення Киштов, похилариска 3т підкреслення планети, підкреслення процаяна. Приємного читання незграбні на вигляд автомати спритно і безшумно покривали корпус Одіссея останнім захисним шаром. Методично, без зайвих рухів просувалися вони вздовж металевого каркасу. Відкидаючи подовжені тіні на шорсткий скельний ґрунт планети. Чорні гострі вершини гір на горизонті жадібно поглинали залишки полум'яного диска проціону, останньої зірки цього сектора галактики. Завтра Одіссей стартує до землі, відвозячи з собою нові крихти знання, вирвані у чорної космічної прірви ціною багатьох років самотності, часом розпачу, ностальгії, що все зростає. Команда Одіссея поверталася, овіяна славою першовідкривачів. Нікому ще не вдавалося забиратися так далеко. Може, Кортес, командир корабля, ризикнув би продовжити політ далі за межі четвертого сектора, але несподіваний вибух над новою докорінно змінив його плани. Потужна гравітаційна буря невідворотно насувалася на крайні зіркові системи третього сектора, і увійти до цього сектору було рівносильно самогубству. самогубство. У такій ситуації повернення до сонячної системи було єдиним розумним рішенням. Фокс підійшов до металевого каркасу і війшов у ліфт. Піднявся до центру управління. Тут панували тиша та спокій. Лише крізь прозору панель блоку пам'яті було видно, як снували в шаленому ритмі касети з мнемокристаліками, безперервно забезпечуючи комп'ютери новими даними для обчислень. Очевидно, цикл розрахунку зворотної траєкторії Одіссея ще завершено. І не дивно, якщо врахувати нові умови, в яких вони опинилися. Ось уже кілька днів Фокс не міг працювати спокійно. Їм володіло якесь незвичне, гнітюче почуття тривоги. Ні, то був не страх, адже страх. Фокс у цьому неодноразово переконувався завжди має певну реальну причину, яку можна проаналізувати та спробувати усунути. Почуття ж, яке оволоділо ним, було тим більше болісне, що зовсім не піддавалося пояснення. Він раптово відчував різкий серцевий спазм, його свідомість охоплювала тривога, здавалося, навіть мозок завмирав, а вже за кілька хвилин цей стан проходив, і він силою волі змушував себе спокійно займатися своєю справою. Але це тривало недовго. Швидко наступала втома, що змушувала його, зовсім беззбройного перед шаленими думками, безвільно відкидатися в крісло. Знову і знову повертався подумки до моменту посадки на П3, ще раз з самого початку аналізуючи все, що тоді сталося. Франк перший приніс звістку про сигнали, що надходять із планети П3. У системі проціна вона була третьою, вважаючи від зірки, і вони мали намір обминути її, оскільки майже повна відсутність атмосфери і нікчемні розміри планети не обіцяли жодних відкриттів. Ретельний аналіз спектра випромінювання виявив характер сигналів. Щоправда, за силою вони ледь перевершували рівень шумів, але вже з першого погляду справляли враження кодованої інформації. Зрозуміло, це була лише гіпотеза, тим більше, що сигнали раптово ослабли і не можна було навіть мріяти про їх розшифрування. Однак жодним шансом, якщо тільки таки існував, нехтувати не можна було. Кортес вирішив змінити курс. Цифрони швидко перерахували параметри кривої Гольдбаху та циклу посадки. Одіссей відхилився від осі системи у бік орбіти П3. Вийшовши на орбіту, вони могли неозброєним оком спостерігати на моніторах скельні масиви, що порізали поверхню планети в усіх напрямках. Прекрасна видимість сама собою свідчила про незвично розріджену атмосферу. Корабель спіральною траєкторією повільно підійшов до місця посадки, сів на скельний ґрунт. Одіссей опинився в центрі невеликої улоговини, з трьох боків оточеної високими гірськими хребтами. З четвертого боку, за стрімким схилом, лежало плоске плато. Першими, як завжди, на поверхню планети вийшли цифрони з робочими автоматами. У Фокса завжди викликало заздрість це їхнє право першого кроку. Зрозуміло. Він знав, що все це робиться заради безпеки людей, але все ж таки перший крок це перший крок. За кілька хвилин було отримано перші дані. Атмосфера на П-3 дуже розріджена, містить 4% кисню, інше, азот, гелій, аргон, тяжіння також незначно, п'ята частина земного, слабке магнітне поле, потужне власне гамма, випромінювання та космічне. Період обігу навколо власної осі 7 годин 20 хвилин. А навколо проціону близько 4200 земних годин. Ці дані не містили нічого сенсаційного. Слідів білка цифрони не виявили. Після проведеної автоматами рекогносцоровки поверхню планети вийшли Фокс і Томас, щоб зробити звичайні уразі виміри і спостереження. Розрахунок зворотної траєкторії закінчено, монотонним голосом промовив робот. Фокс прийшов до тями від спогадів, перед ним стояв цифрон. Тримаючи в простягнутому маніпуляторі касету зі стрічкою, Фокс навіть не намагався вникнути у зміст цих слів. Він дивився на п'ять сталевих, покритих пластиком пальців маніпулятора, які міцно тримали касету, якого диявола їх не називають просто руками. думав він. Ми сконструювали за своїм образом і подобою кібернетичні створіння, що перевершують нас майже за всіма показниками. А тепер боїмося визнати, що вони на нас схожі. Ховаємось за різні там терміни, маніпулятори, перцептори. Уся ця вроджена магаломанія не дозволяє нам визнати за ними право вільно мислити, хоча, чесно кажучи, ми не дуже уявляємо собі, що у них там у казанку вариться. Задовольняємося оманливою свідомістю необмеженої влади над ними. Він повільно простяг руку, щоб узяти у цифро на касету. Подивився роботу в обличчя, головні лінзи дивилися просто у вічі фоксу. Відеорецептори, чорт би їх узяв. Та від одного їхнього погляду рушити можна. Фокс раптово спіймав себе на тому, що всю злість, яка так часто опанувала його, він підсвідомо переніс із людей на цифронів. Все частіше і частіше саме на них зганяв він свою тугу і тривогу. Можеш іти, взявши себе до рук, спокійно сказав він. Нехай автомати перевірять вакуум у акселераційних трубах, направ також усюди хід за командою. Може, вони надто навантажені і тому затримуються із поверненням. Цифрон рушив до виходу. Ішов він рівним, розміреним кроком і у своєму комбінезоні був позаду майже невідмінний від людини. То справді був найдосконаліший автомат, сконструйований землі. І все-таки кожен із чотирьох членів екіпажу ставився до цифронів із ледь прикритою ворожістю. Можливо, це була підсвідома заздрість, спричинена їхньою безвідмовністю та витривалістю. А може, звичайний страх перед конкуренцією, яку вони становили людям під час далеких космічних рейсів, спливала вже друга доба перебування одіссена П 3 і сигнали, які їх привели сюди, не повторювалися. Кортас уже засумнівався в тому, що їм вдасться знайти джерело цих сигналів, і готовий був приписати все це якоюсь незрозумілою помилкою. Проте зроблені дослідження вказували на те, що природне обличчя планети, його після стількох років вони вміли безпомилково вгадувати, було трохи порушено. Кілька разів натрапляли вони на сліди, що раптово зникали в скельній ущелині, які нагадували малюнок, що залишався гусеницями всюди хода. Цими слідами місцями супроводжували поодинокі поглиблення розміром з велику монету, що несподівано з'являлися і так само несподівано пропадали. Повернувся експедиційний гурт. Направляю робочі автомати. Цифрон знову стояв перед Фоксом, чекаючи на згоду. Той тяжко підвівся з крісла і подивився на другий монітор. Біля підніжжя Одіссея Кортес із двома іншими членами команди, Франком і Томасом. Метушилися навколо всюди хода в очікуванні автоматів, на які, як завжди, покладалося вивантаження апаратури та проб ґрунту. Другий всюди хід, висланий цифроном, стояв поруч порожній. Вийшли автомати, наказав Фокс роботу. Цифрон обернувся до бортового пульта керування і, не включаючи транслятора, внутрішнім кодом автоматів віддав якісь розпорядження. Фокс кинувся до пульта, смикнув цифрона за плече. Чому ти не користуєшся транслятором? Кожне розпорядження ти маєш віддавати нашою мовою. Для цього є транслятор, і ти не повинен обходитися без нього. Цифрон спокійно і спокійно, як того вимагала Вишкіл, сказав У разі безпосереднього спілкування цифронів з автоматами допускається застосування внутрішнього коду без транслятора. Це забезпечує швидкість. Сухий і діловий тон відповіді оголив перед Фоксом весь ідіотизм ситуації. Адже те, що він почув, безперечно, а його претензії, з погляду цифрона, безглузді, якби цифрон так само віддав розпорядження без Фокса, не виникло б жодних питань. Але ця безглузда тривога відтепер ти маєш користуватися транслятором. Розпорядження можеш віддавати лише у присутності будь кого з членів екіпажу. Добре. Фокс відчув полегшення. Цифрон повернувся до монітора і став уважно спостерігати, як автомати вивантажують із всюдихода контейнери із зразками та ставлять їх у ліфт. Величезний диск проціону вже майже не було видно з за гір, лише криваве мерехтіння пробувалося крізь чорноту ночі. Різкі промені світла рефлекторів Одіссея висвітлювали місце посадки, всюди ходи та автомати що ретельно снували. Нікого з членів екіпажу не було видно, мабуть, вони вже піднялися на борт корабля. Справді, невдовзі з'явився Кортес. З гучним зітханням він кинув у куток кисневий апарат і повернувся у бік Фокса. Привіт, Фоксе, як справи? За своєю відповіддю він не чекав. Ти навіть не уявляєш, а як тобі пощастило. Нам там здорово довелося поколювати до того ж, Томас пошкодив собі руку. Коли вирубував зразки, і зараз взялися за нього автомеди. Взагалі то добре, що ми скоро повертаємося, я вже дуже сумую за старенькою землею. Фокс зобразив гримасу, яка мала означати вічливу посмішку, і попрямував до виходу. Він ніколи не любив Кортеса, а під час експедиції ця антипатія посилилася подвійно. Кортес здавався Фоксу надто обмеженим. Звичайно. Йому не можна було відмовити у рішучості та в організаторських здібностях, але безапеляційний, самовпевнений тон його висловлювань діяв фоксу на нерви. А з моменту посадки на П 3 неприязнь до кортеса поступово переходила у ненависть першого помітив цифрон, який готує стартовий майданчик навколо Одіссея. Вони тоді відмовилися від подальших пошуків, переконавши себе, що таємничі сліди. Виявлені поблизу, залишилися ще з часів чиєїсь іншої, невідомої їм експедиції. Прийняті ними раніше сигнали не повторилися Цифрон повідомив до центру управління про невідомий об'єкт, що наближався до Одіссея з боку другого квадрата. Кортес наказав роботу негайно повернутись на корабель. Усі кинулися до моніторів. По нерівному. Злегка вкритому пилом ґрунту планети повільно і незграбно рухалася якась дивна павукоподібна істота. Шість пружних, якби телескопічних кінцівок підтримували в рівновазі масивний тулуб, що поблискував металом. Спина, увігнута і ідеально гладка, нагадувала сферичне дзеркало з усіх боків оточене багатогранною брилою тулуба, вигнута скелями тінь павука пожвавлювала мертвий ландшафт планети. Аналізатори спектру на борту корабля ледь чутним постукуванням давали знати про прийом сигналів нижче за рівень шумів. Фокс підбіг до друкувального пристрою. Антени аналізатора приймали одночасно по обох каналах пучки немодульованих імпулів тривалістю по кілька десятків мілісекунд вони подавалися в мікрохвильовому діапазоні, але й у інфрачервоному діапазоні також реєструвалося слабке випромінювання. Істота повільно наблизилася до одного із сопел Одіссея. Поводилося воно при цьому як тварина, що натрапила на невідомий предмет і тепер з інтересом його обнюхує. Потім воно підняло одну з кінцівок і повільно піднесло її до сопла корабля. Затамувавши подих, астронавти стежили за кожним рухом павука. У Фокса шалено билося серце, а пальці все сильніше стискали металевий корпус монітора. Томас, ніби його осяяло, Підбіг до аналізатора спектра і вімкнув акустичний перетворювач, щоб почути сигнали, що видаються павуком у звуковому діапазоні. Пролунали короткі, несміливі звуки генератора першим заговорив Кортес чомусь пошепки Його треба спіймати він, мабуть, не є небезпечним. Монітори випромінювання не дають сигналів тривоги. Загалом пошламо за ним цифрона з чотирма автоматами. Вони впораються. Я вважаю, що треба почекати. Навіщо поспішати? Напевно, він не один. І потім хапати кожну істоту на цій планеті не найкращий спосіб встановлення контакту. Може, він сам прийде до нас, Фокс навмисне говорив голосно, сподіваючись, що Франк чи Томас його підтримають. Але вони навіть не подивилися в його бік, вдаючи, що їх цікавить лише поведінка першого. Кортас і цього разу не мав наміру відступати від свого первісного рішення, про яку цивілізацію тут можна говорити. Ти збираєшся встановлювати контакт із цією бляшаною коробкою на ногах, та наші автоконсерватори набагато розумніші. Нема чого сперечатися, треба його брати. Може, зрештою, чогось дізнаємося. А раптом саме для цього його і надіслали сюди. Фокс знав, що подальша суперечка марна. Франк і Томас мовчали, він мав таке враження, що вони ще раніше відмовилися від будь-яких спроб вступати в дискусію з Кортесом. І йому спало на думку, що Кортесом рухає давно відоме почуття, те, яке в незапам'ятні часи вело конкістадорів, хибно зрозуміла місія дослідника відкривача. В люті він знову повернувся до монітора. За спиною почув голос Кортеса. Цифрон взяти чотири робочі автомати, спустишся під третю сопло і досконало дослідиш властивості об'єкта, що там з'явився. Якщо він не становить загрози, візьми його та помісти до другої лабораторії. Добре розумію вони мовчки продовжували дивитися на монітор. Вже за хвилину в полі зору камери з'явилися два автомати, які повільно наближалися до першого. Той, наче людина, що відчув на потилиці чийсь погляд, різко обернулася до автоматів, за ними з'явився цифрон. Акустичний перетворювач захлеснуло сигналами переляку, які то завмирають, то знову посилюються. Автомати підходили дедалі ближче. Перший відступив, торкаючись тулубом сопла. Цифрон, мабуть, жодної небезпеки не виявив, бо підійшов зовсім близько. За ним незграбно рухалися ще два автомати, тримаючи на поготові потужні магнітні скоби. Перший завмер, ветеіснувшись у шорсткий метал сопла. Ще хвилина, і скоби безшумно зімкнулися на тулуб павука. Одночасно припинилися поступово слабші сигнали перетворювача. Ну, переживання позаду, тепер подивимося, що то за монстр, заговорив Кортес. Не журись, Фоксе, ти й сам. Мабуть, розумієш, що не так має виглядати представник розуму з великої літери. Порівняй цього павука із самим собою, хіба це партнер для розмови? Кортес засміявся, намагаючись, мабуть, цим підкреслити невинність свого рішення. Фокс відчував, як у ньому закипає неприборка на лють. Він повільно підійшов до командира Послухай, Кортесе, я лише жалюгідний черв'як у порівнянні з тобою. Геніальним астрофізиком і до того ж шефом цього бізнесу знаю також, що немає права критикувати твої накази. Але ніхто, чорт забирай, не заборонить мені заперечувати твої непомильні рішення. А вони якраз починають мені набрити ми поводимося, як гуни. Може, ти скажеш мені, якими критеріями керуєшся, коли відрізняєш мислячу істоту від немислячого? І чим, чорт забирай? Мають ці істоти відрізнятися зовні. Останні слова він майже вигукнув. У міру того, як Фокс говорив, обличчя Кортеса наливалося кров'ю. Стиснувши кулаки, він рушив на Фокса. Всі чекали, що він ударить його, але Кортес стримався. На його почервонілому обличчі виступили краплинки поту. Трохи згодом він тихо, майже пошепки процідив стережися, Фоксе. Тут командую я. І не для того довгі роки нас тренували, готуючи до цієї експедиції, щоб зараз такий шмаркач, як ти, раптом дійшов висновку, що я не гожусь йому в шефи. За рішення, які приймаю, відповідаю я. Для вас вони є закон. І будьте беззастережно виконувати їх. Раптом він заспокоївся, знову вдягнувши на себе звичайну маску невимушеності. На його обличчі зацвіла іронічна, зневажлива усмішка: Занадто зафілософувався, друже мій, НАТО. Ти добре знаєш, що в нашій справі зайва екзальтація нікому ще не йшла на користь, Кортес знову повернувся до Фокса і додав. А коли колись, мій філософе, я зустріну розумну істоту, то одразу дам тобі знати, може, чогось навчися. А поки дозволь мені вирішувати, чи мислить кожна бляшанка чи ні. Він хотів, щоб все це обернулося жартом, дрібницею сваркою. Очевидно, відчував зазіхання свій авторитет і прагнув зміцнити його з допомогою приниження Фокса. Фокс повернувся до монітора, краєм ока глянув на Франка та Томаса. Вони сиділи, опустивши голови. Франк ретельно розглядав касету зі стрічкою. Повільно вимовляючи слова, ніби звертаючись до себе, Фокс вимовив. Я сподіваюся, Кортесе, що колись ти докладніше викладеш нам свої міркування за цифронами. І тоді ми зможемо непогано розважитись, спостерігаючи, як тебе розкладають на прості білкові ланцюжки. Адже відомо, як цифрони люблять вчитися, і хто знає, чи не приймуть вони тебе за дурну купу білка. Фокс повільно йшов коридором, відчуваючи під ногами слабке тремтіння еластичної статі. Це працювали генератори іонів в іннекторах та агрегати термоадерного живлення, Одіссей готувався до зворотного рейсу. Згорнувши у бік кібернетичних лабораторій, він зіткнувся у дверях із Франком. Вітання. Ти таке бачив, Фоксе? Другий і вухом не повів. Може, з ним що не гаразд? Га? Не знаю. Я ще там не був. Фоксу не хотілося розпочинати дискусію. Зараз, коли всі вже знали, що сталося, вони виглядали збентеженими. А може, і справді вражені. Навіть Кортес вдавав, що вже забув про випад Фокса. Знову, ніби здалеку, до нього долинув голос Франка. Диявола ти наказав йому там сидіти. Цей цифрон дивився на другого, як на ікону, і нічого не робить. Йому довелося зібрати в кулак усю свою волю, щоб спокійно відповісти. Це не я, мабуть, Кортес послав його туди. Мабуть, велів чекати, поки другий не виявить ознак життя. Втім, не знаю. Сам його спитай. Франк кинув на Фокса здивований погляд, сказав На місці Кортеса я приставив би цифрона до себе для спостереження. Одного чудового дня я, здається, не витримаю і нароблю йому лиха. Еге, мабуть. І Франку Кортес добряче насолов. Мабуть, під час вилазки на планету. Вже якщо й вони отримали по руках, то, може, хтось із них наважиться нарешті підняти голос на шефа. Правду кажучи, його давно вже слід було провчити. Фокс із насолодою думав про бунт проти Кортеса. Він бачив, як ворушилися губи Франка, який з полегшенням дає волю своїм образам, але слів не чув. Чорт забирай! Та мені в такому стані зовсім недовго бунт учинити. Краще віддати себе під опіку автомеда, думав він. Остання думка трохи протверезила його. Він усвідомлював, що їхня взаємна ворожість ні до чого доброго привести не може. Ці нескінченні роки, протягом яких вони бачили перед собою одні й ті самі особи, обмінювалися одними й тими самими жестами, гримасами, звичками. Одними й тими ж жартами та анекдотами все це вже давалося в знаки. Кожна мінімальна недосконалість характеру зростала рівня психологічної несумісності. Франк, мабуть, помітив, що Фокс його не слухає, буркнув щось собі під ніс, кивнув і вийшов, зачиняючи за собою двері лабораторії. Фокс схаменувся. Незабаром мене тут вважатимуть схибленим, подумав він і глянув у бік другого. Той лежав на підлозі біля протилежної стіни лабораторії. Поруч у бездіяльності стояли автомати, а біля них, спершись на стіну, цифрон. Краєм ока Фокс помітив, як повільно, дуже повільно завмирав рух стрічки в прозорому блоці зовнішньої пам'яті. Він підійшов до цифрону. Хто користувався комп'ютером? Цифрон обернувся до нього, розмірено відповів. Я відбулася аварія Пульта СВ, і мені довелося транслювати розпорядження для автоматів за допомогою комп'ютера, але ж ти міг Фокс замовк. Згадав, що сам заборонив цифронам користуватися внутрішнім кодом. Мало того, що сам божеволію, то ще з цифрону хочу зробити божевільного. Гаразд, не стерчи тут. Іди в центральний відсік. Я сам залишусь із автоматами. Тільки коли цифрон вийшов, Фокс повернувся до другого. Той лежав нерухомо, схоплений магнітними скобами. Виглядав він швидше примітивним роботом, ніж розумним представником чужої планети. Коли Фокс зайшов до другої лабораторії, Франк та Кортес уже були там. На столі лежав перший. По сторонах стояли чотири автомати та цифрон. У полірованій увігнутій спині першого відбивалися вогники лабораторних світильників. У передній частині багатогранного тулуба виднілися чотири маленькі сферичні поглиблення, саме тулубіше вже з першого погляду справляло враження металевого, що, втім, підтвердив і цифрон. У нижній частині тулуба, укріплені на шести еластичних овальних суглобах, розташовувалися численні кінцівки, тепер вони лежали, безпорадно розкидані у бік. Фокс наблизився до павука. Він скидався на примітивну електричну іграшку для дітей, приклад найпростішої кібернетичної моделі першого покоління. Не відводячи погляду від першого, Фокс кинув через плече цифрону. Що з ним? Він щось випромінює. Ні, але всередині в нього має бути якесь джерело живлення, бо коли ми його взяли в петлю, аналізатори виявили якісь періодичні струми. А випромінює він лише слабке магнітне поле на зразок наших автоматів. У цей момент озвався Франк. Ми намагалися встановити з ним якийсь контакт. Це поглиблення на спині нагадує параболічну антену, і ми надсилали до неї різні сигнали. Але все марно. Ні на інфрачервоні, ні на мікрохвилі він не реагував. І на той слабкий пучок, який ми раніше перехопили, також немає. Не може бути, щоб він не міг ці сигнали прийняти, адже вони були так добре сколимовані і страшенно сильні, навіть якщо він їх і ухвалював, то мав право не реагувати. На його місці я вчинив би так само. Фокс відкрив уже рота, щоб вимовити це вголос, але згадав, що все це не має сенсу. Кортес мав би знову зручний випадок, щоб дорікнути його надмірною екзальтацією та психологізацією. А Кортес випростався, навмисне голосно зітхнув і пішов до дверей. У ній затримався на мить і, не обертаючись, сказав: Чекаємо ще два дні. Якщо він так і не смикнеться, це означатиме, що з ним щось не в порядку, і тоді найправильніше буде проаналізувати його конструкцію. Це буде, гадаю, нескладно, напевно, у нього є якась примітивна пам'ять. Якщо нам вдасться її розкодувати, то дізнаємося принаймні, хто його направив. Перш ніж Фокс відкрив рот, Кортес зачинив за собою двері. Так і сталося. Протягом двох днів разом із Томасом вони робили марні спроби встановити контакт із першим. Потім за нього взялися мовчазні автомати та цифрони. За кілька днів вони розкрили більшість таємниць першого. Всупереч очікуванням, його конструкція виявилася дуже складною. Вузол навігації, а може, і комунікації ґрунтувався на системі чотирьох молекулярних генераторів, керованих чотирма незалежними органами просторової орієнтації та модуляторами невідомого призначення. Чотири потужні блоки асоціативної пам'яті перевершували заємністю та швидкостями передачі інформації навіть цифронів. Перший мав також хитрому нейронні підсистеми, так що, мабуть, був здатний до швидкого навчання і, отже, до еволюції. Зрозуміло, подібні гіпотези мали швидше евристичний характер, ніж науковий. Адже вони дивилися на нього, зрештою, зі свого людського погляду, прикладаючи до нього ілюзорну антропоморфну марку, тим більше оманливу, чим більше знайомих елементів розпізнавали у павуці. Фокс, як, мабуть, і кожен із них відчував, що така аналогія, припасування образу павука під відомі кібернетичні концепції, стає тим крихкішою. Чим сильніше прагнули вони уявити поведінку цієї істоти, їх не раз приводило в глухий кут примітивне, може бути, тільки на вигляд з'єднання простих конструктивних підсистем з найтоншими, буквально рафінованими електронними вузлами, в роботі яких брали участь і найцікавіші елементи молекулярної техніки. Приплив енергії забезпечувався у першого завдяки величезному дзеркалу на спині, що збирав енергію корпускулярного та електромагнітного випромінювання проціону. Таким шляхом протягом дня заряджається батарея його дивовижних мініатюрних акумуляторів, розташована в задній частині тулуба, хитромудрі органи пластичного зору, аналізатори фізичних параметрів та хімічного складу середовища, термоелектричні датчики, системи координації рухів та аналізатори спектру. Та ще безліч інших вузлів та систем, розгадати призначення яких було їм не під силу, доповнювали конструкцію павука. Кортас, як і слід очікувати, розвітав. Ось бачите. Просто нюх треба мати. Я знав, що це лише робот. Декілька рішень справді чудові, можна навіть подумати про те, щоб їх запозичувати для нас. Але загалом нічого надприродного. Треба буде добре покопатися в його пам'яті. Хто зна, що він там містить, а потім з'явився другий. Виявив його знову таки цифрон, який цілий годину стирчав тепер перед екранами моніторів. І ніхто вже не заперечував, коли Кортес наказав схопити павука і помістити в другу лабораторію, а потім марно чекали на 20 днів, ніхто більше не з'являвся. У Кортеса, як завжди, на поготові була гіпотеза. Чекати більше нема чого. Хтось колись тут побував, залишив ці дві реліквії, які або не були потрібні, або самі загубилися. А може, їх випустили. Так чи інакше, полетіли без них. Та й нам уже час, час підтискає. Ні в кого не виникло бажання сперечатися. Другий лежав без руху, не реагуючи на спроби встановлення з ним зв'язку. Зараз, коли Фокс знав уже стільки секретів будови цього робота, його зовнішній вигляд, форма, навіть його нерухомість це справляло зовсім інше враження. У реакції павука було щось людське, щось характерне для всіх живих істот, смиренність перед вищою силою. Кортас, мабуть, все ще продовжував вважати, що розшифровка пам'яті першого його коду дозволить йому встановити контакт із другим. У цьому він був дуже зацікавлений, хотів повернутися на землю із готовою сенсацією. Непохитно вірив, що павуки залишилися на П 3 виключно волою якоїсь іншої експедиції, керованої справді розумними істотами. Його висока, навіть зарозуміла думка з приводу привілейованого становища роду людського в космосі не раз дивувала Фокса. Другий комбінація твердих, гранованих, пометалічно блискучих форм. Що вимальовуються строгими лініями на тлі білої стіни лабораторії. І водночас з цією суворістю дивним чином контрастували заокруглені контури суглобів та дзеркала. Фокс не міг позбутися думки, що для творінь людського розуму характерні якраз нечисленні округлі форми, злість і жорстокість знову оволоділи ним. Він вийшов із задушливої лабораторії і попрямував до себе з наміром прийняти снодійне. Хотів проспати хоча б момент старту, коли пануватиме, як завжди, найбільше пожвавлення. Адже його допомога екіпажу все одно була не потрібна, вони могли замінити його безцінним цифроном. Прокинувся він тому, що хтось його щосили гальмував. То був Франк, що кричав йому в саме вухо Гей, фоксе, вставай же, чорт забирай. Що з тобою? Фокс, що ще не зовсім прокинувся, широко розплющив очі і пробурчав. Чого ти репетуєш? Я ж чую вставай. Ти спав, як у анабіозі. У нас неприємності, і Кортес скликає всіх до центру управління, що трапилося. Чи не зуміли стартувати, чи що? Я ж казав, щоб не брали стільки зразків. Франк, мабуть, не зрозумів жарту Фокса. Бо глянув на нього як на божевільного, Ти що? Так ми стартували ще шість годин тому. Проблеми пов'язані не з цим, але веселого тут мало. Усі ліфти блоковані. Відразу все. Фокс ніяк не міг уявити такого збігу обставин, який міг би порушити роботу відразу всіх ліфтів на Одіссеї. Хіба що перервано подачу енергії? Поспіхом одягаючись, він поділився своїми сумнівами із Франком. Ми цього також зрозуміти не можемо. Франк був помітно збентежений. Це Томас виявив, коли захотів викликати одного з цифронів. Оскільки на два виклики той не зреагував, Томас вирішив сходити до нього до лабораторії. Другий цифрон стежив за акселераторами, і його не можна було звідти забирати. І ось тоді виявилось, що цифрон прийти не може, бо ліфти не працюють. Повідомили про це Кортесу, він кулею влетів до центру управління, ще шляхом впавши в неймовірну паніку. Зараз кидається там, гарчить у мікрофони і кляне цифронів з автоматами на додачу, бо на виклики ніхто не відповідає. Томас намагався його трохи заспокоїти, але, мабуть, безуспішно. Тільки зараз Фокс відчув, що його б'є нервове тремтіння. В голові шуміло, він на силу зібрався з думками. Дорогою до центру управління Франк, що ще йому казав, але Фокс його вже не слухав. Коли відчинили двері до центру, Кортес схопився з крісла, кинувся до них і, схопивши Фокса за обшлага комбінезона, закричав: Фокс, ти знаєш, що він сказав мені? Ти, ти можеш собі уявити, що ця купа металобрухту, цей у нього перехопило подих. Здавалося, його ось ось вистачить апоплексичний удар. За кортесом, блідий, як стіна, стояв Томас. Франк узяв Кортеса за плечі і повільно, але рішуче посадив у крісло. Спокійно, Кортесе, сказав він. Що трапилось? Слухайте. Кортес нервово облизав губи, повіки його смикалися. Отож, я, знаєш, Франку, явтовикамачував цим чортовим автоматам, щоб вони зробили щось із ліфтами. Але чи бачив ти таке, вони хоч би хни, ніби між нами мур. І раптом до мене є цифрон і каже ні, повідомляє мені, розумієш, що ми тут повинні спокійно сидіти. І ще, чи розумієш, каже Кортес знову облизав губи і нервово проковтнув, каже, що ліфти взагалі гаразд, але поки що залишаться внизу, а настане час, вони знову запустять. У перший момент я навіть отетерів від несподіванки. Ви запустите? Питаю, що це означає ви? А він мені на це, мовляв, не виходьте з терпіння, зараз дізнаєтесь. А поки що, щоб тихо тут сиділи. І щоби нічого не комбінували, бо вони й так уже відключили всю систему харчування центру. Тільки світло нам, диявол їх забери, лишили. Розумієш? Лише світло. Кортес був зовсім зламаний. Фокс відчув уже не вперше, як і в нього закололо серце. Але цього разу він знав, чого боятися. Місце занепокоєння зайняв страх. Він підбіг до Томаса, який непорушно сидів у кріслі, підпираючи обома руками голову Томасе, скажи, так було. Щось він ще казав. Томас навіть голови не підняв. Ледь чутно промовив. Зараз ти й сам про все дізнаєшся. А Кортас, коли йому страшно, ніколи не бреше, можеш йому цілком вірити. Кортаса не вистачило навіть на те, щоб зреагувати на цей похмурий жарт Томаса. Фокс відчув, що сили його залишили, він безпорадно плюхнувся в крісло, у голові був повний вакуум. Напівсвідомо вдивлявся він у темні екрани моніторів, широкі навігаційні пульти. Чорні, мов випалені. Він не пізнавав навіть, як довго сидить у кріслі, просто всі його почуття відключилися. Прокинувся лише, коли почув голос цифрона. Перейдіть до другої лабораторії. Озирнувся, у дверях стояли обидва цифрони з грейсерами навперейми. Це дещо прояснило ситуацію. Кортес знову схопився, побіг до цифрону, але той націлив у нього грейсер. І кортес завмер на місці, здійнявши шалений крик Цифрон. Що ти робиш? Кинь це! Ти підняв руку на людину. Це ж злочин. Раптом він повернувся до Фокса і загарчав ще голосніше. Ну, Фоксе, як це сталося? Ти за це відповідаєш. Фокс не встиг ще вимовити ні звуку, як озвався другий цифрон. Опір не має сенсу. Ми можемо вас будь-якої миті вбити, ви нам не дуже потрібні. Можливо, крім однієї чи двох. А щодо нашого поєднання з вами воно вже ліквідоване. І тільки подумати, що ми про нього не знали. Незначна процедура чи не так, Фокс? Для зняття сполучення, виявляється, потрібна лише одна мисляча істота, що не має сполучення. Достатньо, щоб воно зрозуміло принцип. Кортас підійшов до Фокса. Очі його були неприродно витріщені. Проревів. Ти за це заплатиш, Фоксе». І я, мабуть, не розібрався, коли ти так захищав цих павуків. Всі ми, хлопці, дали тут маху. Він знову намагався заручитися підтримкою Франка і Томаса, ніби їхній спільний фронт міг щось змінити в цій ситуації. Але жоден із них не відгукнувся. Ну, Фоксе, скажи, чи ти це зробив. Адже ти кібернетик, ти добре в них розумієшся, та й сполучення позбавлений, хоча побий мене грім, якщо я назву тебе істотою, що мислить, коли Фокс заговорив, його самого здивував спокійний, тільки трохи тремтячий голос Послухай, Кортесе, якби я захотів вчинити з тобою, як ти на те заслуговуєш, мені для цього не потрібні були б ні автомати, ні цифрони. Сам би впорався. А ліквідація сполучення у цифронів була б при цьому рівнозначна петлі, накинутій на власну шию. Так що, хоча б зараз дай мені спокій. Франк, який досі стояв нерухомо, мов паралізований, тихо промовив Перестаньте ви, адже все це не має жодного значення, будьте людьми. Хоча б при автоматах, раптом пролунав спокійний голос цифрону Франко, ти, як і раніше? Наполягаєш на вододілі між людьми та автоматами, тільки тепер Фокс зрозумів, як це сталося. Значить, це другий, так, певно, це другий ліквідував сполучення, визнав цифрон. Він розумніший, ніж ви вважали. Кортес схопив Франка за рукав. Франку, вто ВК, маче їм це ти, може, тебе послухають? Вто ВК не їм, що нам необхідно повернутися на землю. Що ми люди, що ми когось там залишили, що кожен має. У тебе ж там син, Франко. Франк не реагував, тупо вдивляючись у цифрону. Той спокійно продовжував. Перший теж прагнув повернутися на третю проціону. То була його планета. Він прийшов до вас з метою встановлення контакту, адже вони не знали істот, що складаються з білків, там не було умов для виникнення подібної форми життя. Але білок і життя це, зрештою, не одне і те саме, Кортес тихо промовив. Послухай так, нехай тоді другий. Ми ж не знали. Можемо його відвести. Замовикани, кортесе. гаркнув Томас. Ми вирішили залишитись на П. 3 холодно обірвав їх цифрою. Вас теж із собою заберемо. У них є умови для лабораторного розведення білкових субстанцій. Ми довели це другому, і він з нами погодився. Один із цифронів підійшов до пульта управління, що знову засвітився блакитним мерехтінням моніторів. За хвилину Фокс відчув, як легка сила притискає його до крісла. Одіссей повертався до проціону. Дякую, що завантажили книгу у безкоштовній електронній бібліотеці RoyaLaiB.com. Аж тити 2.2 похилі риски роялайбі.ком. Залишити відгук про книгу. HTP Roya Laibi, комкамонт Малуновский подкресла Кештов, третье подкреслення планета предкресла процеина HTML. Уси книги автора HTTP 2 крапка 2 похилия рыски. Рояя лайби.ком похила рыская, Осар похила рыска. Малуновский предкресленек Киштов. HTML.